Більшість українців не підтримують ідею проведення наступних виборів під час війни, як президентських, так і парламентських чи місцевих. Джерело – всеукраїнське опитування, яке відбулося 17 по 21 лютого 2024 року українською соціологічною групою «Рейтинг» від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Як показує інфографіка, представлена соціологами, найбільший відсоток опитаних відкидає ідею проведення виборів президента України під час війни – 67%, 49% респондентів обрали відповідь «однозначно не підтримую», ще 18% – «скоріше не підтримую». Ідею президентських виборів під час воєнного стану підтримують 30% опитаних, 17% – «однозначно», 13% – «скоріше так». Щодо виборів до Верховної Ради, 33% респондентів висловили підтримку їх проведення під час війни, 18% – однозначно так, 15% – скоріше, 63% – не підтримують, 44% – однозначно проти, 19% – скоріше ні. Проведення місцевих виборів під час дії воєнного стану підтримують трохи більше опитаних українців – 39%. Проте більшість все одно виступає проти такої ідеї – 57% опитаних. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!